Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія. Ну що ж, продовжуємо наш марафон, продовжуємо говорити про той опір, який Україна чинить російській агресії. З нами на зв'язку Олексій Желізнов, відомий блогер з Ізраїлю, який має українське коріння, власне, народився в Миколаєві. Пане Олексію, вітаю вас. Добрий вечір, ми з Ізраїлю. Пане Олексію, трошечки менше року тому ми з вами спілкувалися, я спеціально подивився наш архів, і нашою темою також була війна. Ісламістські угрупування бомбардували Ізраїль, так? І тоді лише Золотий купол став на заваді цим можливим жахливим жертвам, які могли бути в Ізраїлі. Та війна, слава Богу, недовго пройшла, і зараз Ізраїль більш-менш в безпеці, але про залізний купол зараз в Україні дуже говорять, тому що нам бракує цього захисту з неба. Найбільшої шкоди, яку нам спричиняють російські війська, вони саме з неба, чи то авіація, чи то ракети, яким ми не можемо протистояти таке ефективне ППО, яке є в держави Ізраїль. І у нас в Україні тут багато говорять, наскільки і з ким зараз Ізраїль, власне, більше з Російською Федерацією чи більше з Україною. Багато контроверсійних суджень були виправданих. Казали навіть, що прем'єр-міністр, ну, якби натякав нашому президенту, прем'єр-міністр має на увазі держави Ізраїль, натякав нашому президенту Зеленському, щоб той якби вже пішов на компроміс з Російською Федерацією. Потім було спростування. Потім ми взнали, що держава Ізраїль замислюється над тим, щоб долучитися до санкційного списку щодо Російської Федерації. Ну, ось щось таке. Це погляд з Києва. А який погляд з держави Ізраїль і настрої євреїв, і не тільки євреїв? Моє до вас перше запитання в нашому включенні. Ну, ви багато що казали. На жаль, залізний купол вам не знадобиться, він не допоможе проти тих ракет та літаків, що є у Російської Федерації. Навіть якщо дати вам залізний купол, це дуже дорого. Кожна противоракета коштує півмільйона доларів. Проти Граду, проти Іскандерів вона не допоможе. Неефективно. Неефективно зовсім. Працює вона тільки з, як то кажуть, з нашою авіацією. І бо якщо російська авіація бачить залізний купол, вона його просто знищить. Нема чого робити. На жаль, це не допоможе Україні. На жаль, також зброя, що є у Ізраїля, ще може допомагати Україні, ми не можемо її дати. І є дуже великі проблеми у нас на півночі, у Сирії, де також Російська Федерація з, я перепрошую за звалегідь за свій український, я не хочу зараз відповідати вже російською мовою, мені важко. Це перше інтерв'ю, що я буду давати українською мовою. Розуміємо і цінам. Прем'єр наш ніколи не натякував на то, що можна сказати, зрадою. То був фейк, з Російської Федерації. Беннет намагається бути посередником. Що з цього вийде, ми не знаємо, але він намагається. Народ Ізраїлю, репатріанти місцеві, навіть більшість репатріантів з Росії, всі з України, всі з Україною, всі за Україну. Людей, що підтримують Російську Федерацію, невелика кількість. По опитуванням навіть 10% взагалі у арабів 30% за Росію, 40% за Україну. Ось ці відсотки і дали такий показник, ще 10% ми з ізраїльтян за Росію. Більшість за Україну.
Ми тут робимо все, що можемо. Збираємо гуманітарку, збираємо кошти, переправляємо усе це до України. Роблять це як волонтери, так і держава. Сьогодні 6 генераторів великих перевезли з Польщі до України. Це від нашого МІДа. МІД – це неправильно. Міністерство іноземних справ. Так. Тому ми з Україною. Усі з Україною. Боляче дивитись на те, що коїться там. Родина моєї жінки у Миколаєві. Ви знаєте, що коїться в Миколаєві. Тільки Кім дає нам оптимізм, і ми його дивимося без перерви. Миколаєва, так. Добрий вечір, ми з України, каже Кім, ми з Ізраїлю і ми з вами. Ну, ми знаємо, що ви відомий блогер, також, що ви аналітик щодо мілітарних справ, так, і я думаю, ви також, ну, в якийсь спосіб намагалися оцінити розстановку сил щодо Російської Федерації і України. І, можливо, навіть напередодні війни, за 2 тижні, за 3 тижні, провідні іноземні засоби масової інформації, американські, давали Україні і Києву буквально 2-3 дні. Так, казали, що за 2-3 дні все буде захоплено. Вже 20-й день цього протистояння. І ми бачимо, що наразі, на 20-й день, на щастя, повністю окупованих великих міст в Україні немає. Є проблема з Херсоном, Мелітополь, можливо, Нова Каховка, проблемний напрямок. Маріуполь рівняють з землею, це теж правда, але там нема тотального, скажімо так, тотального окупування, так, просто нищать. Решта міст, ну, поки що, слава Богу, контролюється нашими збройними силами України. Те, що ви бачите, те, що, можливо, ви намагаєтесь аналізувати, яка доля подальша цього протистояння? Ну, то, що я бачу, не здивувало мене. Я знав, що ніяких 3 дні, тиждень не буде, так? Бо російська армія – це колос на глиняних ногах. Але також для мене був сюрприз, наскільки вони тупі, наскільки там немає сучасної зброї, що там коїться, всі ми бачимо. Ще танки з часу СРСР, БТРи, ржавчина, ті солдати п'яні та тупі. Я бачу, що от кілька тижнів, не гадаю, що більше, все закінчиться. У Росії нема вже ресурсів. Нема. Вона стоїть. Наступ припинився. Вони ще зараз винищують, намагаюся розмовляти українською та лізоєврит. Вони винищують мирні оселі, тому що немає зброї воювати проти армії, проти ВСУ. Використовують бомби старі, мабуть, ще також з часу СРСР. Типу калібр в основному зараз летять. Типу калібр, ескандери зараз летять ескандери, на рідко. Десь гради. Іскандери – це вже останні. Там не було багато іскандерів. Калібри також останні. Вони вже почали точка У брати. Ще. В Україні я знаю, що точка У є у складі оборони. В Росії це вже не було. Це вже було старі. Зі складу беруть ці старі ракети, старі бомби. Там дуже великі проблеми з налагодженням постачання їжі, палива. Російська армія виявилась зовсім не така, як думали на Заході.
Звісно, що там бояться ядерної зброї. Але це єдине, що є у Росії – ядерна зброя. Армія її не спроможна ні на що. Ми бачимо це зараз в Україні. Пане Олексію, знаєте, в цій війні є щось, що доторкнулося безпосередньо євреїв. Це, здається, тиждень тому бомба, яка впала в районі Дорогожичів і вбила 5 людей, які прийшли на меморіал Бабі Яр. Я, чесно кажучи, дуже багато слідкую, ну, в силу своєї професії, за тим, як світ реагує на цю агресію Російської Федерації. Можливо, я пропустив, як держава Ізраїль засудила бомбардування Бабі-Його Яру, тому що Росія спричинила, можливо, навіть і гірше, ніж нацистська Німеччина, тому що сплюжила пам'ять ось цього, можна сказати, заповідника зараз. Яка була реакція держави Ізраїля і наскільки зараз рішуча держава Ізраїль щодо того, щоб продовжувати реагувати не лише словом на цю агресію вже і проти євреїв, а і, власне, ділом щось зробити? Ізраїль, звісно ж, засудив ці акти агресії, споплюження пам'яті, але я гадаю, що це не саме страшне, що вони коють. Учора та сьогодні міністр іноземних справ Яїр Лапід. Міністр закордонних справ, так, МЗС. Закордонних справ, перепрошую. Яїр Лапід, він промовив, що не допоможе Росії обійти санкції Заходу. Тобто Ізраїль приєднується. Він не вводить санкції Ізраїлю, але не буде допомагати Росії. Україні він допомагає, як ми вже казали, гуманітарною допомогою. І може ще з тим, що ми не можемо казати в ефір. Сьогодні міністр Ліберман натякнув на це, але ми не можемо розповідати, що ще ми можемо зробити. Пане Олексію, наскільки потужне проросійське лобі в державі Ізраїлю і наскільки воно зараз активне? Нема в Ізраїлі потужного проросійського лобі. Як я вже казав, не більш ніж 10% людей підтримують Російську Федерацію. У парламенті нашому, у Кнесеті, нема жодного депутата, що підтримує Російську Федерацію. Я не бачу ніякої підтримки. Навіть олігархи єврейського походження з Росії, що давали мільйони, як це Абрамович давав мільйони на Яд Вашем, зараз відмовились приймати кошти від цих людей. Відмовились приймати кошти у ізраїльських банках. Відмовились пускати сюди яхти цих олігархів. Незважаючи на те, що вони євреї, громадяни Ізраїлю, більшість громадян Ізраїлю є громадянство, є у Ізраїлі нерухомість, є багато проєктів, але Ізраїль, як знову-таки казав Лапід, буде на стороні правди, на стороні добра та на стороні світла, не темряві. Зараз у всьому, ну, неправильно кажу, але на наших західних кордонах просто море переселенців з України, так, тобто багато виїжджають з України жінок, дітей, вже десь з початку війни кажуть про 2,5 мільйони. І це дуже багато, дуже багато. І кажуть, що інсайди з Кремля, що, в принципі, на це Путін і десь зараз розраховує, щоб з України було масове виселення, щоб будинки були порожніми. І він намагатиметься далі проводити цю політику шкоди
саме мирним населеним пунктам, для того, щоб, по суті, в Україні нікого і нічого не залишилося. Так, щоб просто налякати цим Захід. Ось, мовляв, Україна не захотіла з нами іти на компроміси, визнавати ЛНР і ДНР і Крим. І от дивіться, що зараз з нею відбувається. І Захід, мовляв, дивлячись на це, що краще з Путіним товаришувати, перебуваючи в тенетах страху, він цей санкційний список недовго протримає. Як ви думаєте, наскільки, якщо це правдиві інсайди, а вони дуже часто збувалися, саме це джерело, яке я зараз озвучив, наскільки така тактика Путіна, вона може зіграти з урахуванням того, що ви бачите по настроях різних європейських і неєвропейських держав щодо Путіна? Навіть якщо він хоче це не спрацює. Це не спрацює ні у якому разі. Ну, 2,5 мільйонів. Це що з того? Сьогодні я чув, що черги на західному кордоні вже невеликі. Багато чоловіків повертається в Україну, щоб воювати. 2 мільйони жінок та дітей, 3 мільйони, 4 мільйони. Це нічого не вирішить у цьому конфлікті. І Путін програє, незважаючи на поток біженців. Я не бачу, що це спрацює. Ні в якому разі, ні. Угу. Ну і останнє, пане Олексію, що встигаю вас запитати в цьому короткому включенні, за яке реально вам вдячний, особливо те, що воно оперативно так у нас сталося. Чи є зараз переселенці з України в державі Ізраїлю? Так, чи відкриті ворота зараз для переселенців взагалі якимось чином? Чи зараз це неможливо навіть і про це думати, щоб якось ці переселенці з'явилися? В Ізраїль приїхало близько до 9 тисяч переселенців. Частина – це євреї та ізраїльтяни, та люди, які мають право отримати громадянство. Частина – це біженці. Як вірно? Переселенці, так. От. Але є проблема, бо Ізраїль маленька держава. Ви зараз ворота не зачинені, але трішки причинені. Безвіз спростували, навіть не зовсім, але спростували. Зараз треба заповнювати документи на сайті, щоб в'їхати до Ізраїлю. В'їхати можуть ті, у кого тут є родичі, друзі, знайомі, ще приймуть їх. Спочатку казали, що приймуть тільки 5 тисяч. Зараз вже не кажуть про 5 тисяч, приймуть більше, вже прийняли більше, але не велику кількість, і Ізраїль – маленька держава. Ми будемо допомагати, кому можемо, і біженцям, і гуманітаркою, але, на жаль, ми не можемо прийняти усіх, кого ми би хотіли прийняти. Ну що ж, Олексій, я вам дуже вдячний і бажаю нам обом, щоб наступна тема нашого ефіру була якась радісна, а не мілітарна. Шалом! Шалом! Слава Україні! Героям слава!